Перевірятимуть усіх. В Україні з 2022 року хочуть повернути обов'язковий техогляд авто. Наразі Міністерство інфраструктури розробляє відповідний законопроєкт. Повернення ТО – зобов'язання України в межах угоди про асоціацію з ЄС. Експерти кажуть, 80% українських авто можуть не пройти техогляд через екологічні вимоги. Водії ж побоюються повернення поборів, чим свого часу займалися даївці, перетворивши процедуру на корупційну схему. Регулярні техогляди особистих автівок скасували 9 років тому, і нині їх зобов'язані проходити тільки таксі, автобуси, а також транспорт, який перевозить небезпечні вантажі. Олександр Черних за кермом з 18 років. Відтоді чоловік накатав чимало тисяч кілометрів. Каже, дорога його манить. За кілька десятиліть їздив на техогляд своєї автівки неодноразово. Але, зізнається, дуже часто то була проста формальність. Олександр чув про повернення обов'язкового ТО приватного транспорту. Як водій з багаторічним стажем, він за. Бо машина – то джерело підвищеної небезпеки. Автомобіль має нормально тормозити, нормально управлятися. Автомобіль має бути справедливий. Це складний механізм і даже, как казалось бы, там с виду машина еще новая там, или достаточно свежая, но все равно там є чому ламатися. В будь-якому автомобілі є чому ламатися. За відновлення техогляду особистого автотранспорту українців і експерти кажуть, у розвинених країнах це норма, яка не обговорюється. Проте ТО, на їхню думку, потрібно запроваджувати для машин старше 5 або 10 років. І все робити за правилами. Бо сенсу в телефонному техогляді, як було раніше, нуль. Ділалось так. Алло. А мені треба техосмотр. Скільки стоїть? 150 рублів. Завезіть туди. Все. Чому? І стає питання. Тобто, якщо це буде виглядати як і раніше, тоді смисла нету. Фахівці, які проводять ТО автівок, розповідають, першочергово звертають увагу на зовнішній вигляд машини, на цілісність кузова або тріщини на лобовому склі. Також перевіряють кермо, кріплення коліс та тонування. Обов'язковим пунктом є перевірка тормозной системы и тормозных усилий автомобиля. Немаловажным фактором в безопасности движения является правильно отрегулированный свет фар. Соответственно, проводятся испытания светотехники, используя специальное оборудование, и проверяется угол наклона фар, для того, чтобы при движении не ослеплять других учасників. Обов'язковий техогляд приватного транспорту в Україні скасували 9 років тому. Однак з 2022-го хочуть повернути. Відповідний законопроєкт зараз готує Міністерство інфраструктури. Вводити ТО планують поступово. Почнуть з переобладнаних авто, які вперше ввозяться в країну. Нині вони проходять лише сертифікацію. У регіональному сервісному центрі МВС кажуть, питання про повернення техогляду лише обговорюється. Тому зараз його проходять лише вантажівки, автобуси та комерційний транспорт. Станом на сьогодні день будь-яких законодавчих змін стосовно порядку, умов проведення, категорії транспортних засобів, які підлягають обов'язковому державному технічному огляду, не відбулось. У Мінінфраструктури кажуть, ТО для всіх автівок – одне із зобов'язань України за угодою про асоціацію з ЄС. Виняток – лише новий транспорт до 4 років. Проводитимуть техогляд сертифіковані приватні СТО. Вони фільмуватимуть процедуру і відповідатимуть за перевірення авто, якщо ті випадково почнуть розсипатися дорогою. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».